за саме. Потім показав Костя два за удар в корпус перед цим. Ти показав один білий. Я не поняв ще один. Він показав синього, а ти білий. Ну, брат, я бачив зі своєї сторони удар коліном. Тому що я не став, я ж не можу, я два тільки защитую. Я ж тільки два защитую. Последний удар коліном. Два бала білому? Да. Да, два бала. Своё дело играть. Михаил, два бала. Что? Казахстан. On mat A, inviting Isaev, Russian Federation of Pancration, Hegi Hungary.
На мат А запрошується Ісаєв, Російська Федерація Панкратіону, Хігій. Я ж не за тебе, я кажу за вас трьох. Того я ж не можу нічого зарахувати. Фабія, Фабія, танк. Так, що це 3-1 у нас, а? 9. Ну, давай. Що, ще не вибрати? Ні, реально, да? Ну, а вже. Хто ще боковий, так? Ну, 6-9, от, виходьте на...